На жаль, він особливо ще й сумний у нас сьогодні. 5-та річниця загибелі героїв Небесної Сотні. Це ті люди, які віддали своє життя за те, що в Україні, у їхній країні було майбутнє, у їхніх дітей і у нас, українців, було майбутнє. Вони не були народжені героями, вони були звичайними людьми. Вони були студентами, професорами, робітниками, митцями. Але коли прийшов час, вони без вагань, без долі вагань пішли захищати волю цього народу, волю цієї країни і боротися за наше майбутнє. Вони йшли на барикади, вони йшли на інститутські підкулі, вони не думали про славу, вони не думали про почесті. Вони просто хотіли жити в нормальній країні. Вони хотіли, щоб їхні діти жили в нормальній країні. І вони хотіли, щоб у цій країні було майбутнє. Тому вічна їм пам'ять. І я думаю, що ми повинні жити так, щоб не заплямувати цю пам'ять. Так, щоб ті ідеї, за які вони віддали своє життя, щоб ті ідеї не були затоптані, щоб ми не повернули країну, країна не повернулася до тоталітарного мороку, до безправ'я, до безнадії. І це те, для чого вони, ради чого вони віддали своє життя. Світла їм пам'ять. Я хочу щиро подякувати усім Україні, приєднатися до подяк тих хлопців, які дякували з передової. Мабуть, моя дяка не варта і...